У чому історичність прийняття цього закону про мову? Ну, тут не хотілося б розводитись одразу про пафосність моменту, хоча б цього теж неможливо, бо це дійсно перемога українського народу, це перемога української нації в цілому, це дуже є важливим питанням. Але якщо говорити конкретніше, очевидно, що попередній закон про мову був прийнятий ще за часів Радянського Союзу, це у 1989 році. Не враховуючи закон Ківалова-Колесніченка 12-го року, який, в принципі, був спрямований на обмеження використання української мови, тепер ми тільки у 19-му році прийняли закон про мову. Фактично 30 років знадобилося українській державі, щоб отримати те, на що вона має право. Тобто це дуже важливо. І говорити про те, що українська мова є зброєю, це, звісно, допустимо, і це так і є. Це одвічне питання, Маланюківське стелет чи стилус. Да? Це зброя чи перо, так, українська мова. Очевидно, що українська мова потрібна як захист проти агресора, так, це дуже важливе питання, це дійсно є зброєю, але акцентувати на агресії, мені здається, зараз не дуже доречно, тому що це тільки множитиме певні питання різних думок у суспільстві. Хоча, звісно, що 64% в Україні було проведено соціальне опитування, вважають, що єдиною національною мовою в країні має бути українська. І це демократична більшість, абсолютно допустимо і абсолютно нормально.